Вітаю вас, це програма «Точка зору», це Олександр Палій. Сьогодні гість нашої студії Дмитро Філіпчук, офіційно визнаний комітетом визволення політв'язням режиму Порошенко. Доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, Олександре. Дійсно, на жаль. Ми сьогодні з Дмитром будемо говорити про його історію, як так сталося в твоєму житті. Ну, я тебе знав особливо до цього, що наскільки енергійна, молода людина. І коли побачив після звільнення, це було важко дивитися. І я так і не збагнув, за що. Так. Ну, цього принаймні не змагнув до цих пір і я. Хоча, в принципі, розуміння, за що, то в мене є. Тобто, мова не йде про те, що це стало наслідком моєї боротьби з так званою земельною мафією в Україні. Я заважав. Тобто, мене посадили до в'язниці 16 травня 2016 року. Посадили мене, мені пред'явили доволі важкий злочин. 189 стаття, частина 4, це від 7 до 12 років з конфіскацією майна. Звучить це як вимагання грошей, та вимагательство, вимагання. От. А офіційна фабула, те, що прокуратура вже в ході судового слідства, судового процесу мені пред'явила, звучала так. Вимагав 100 тисяч доларів, погрожуючи проведенням акцій протесту і мітингів, з вимогою звільнення, а далі цікаво, той потерпілий, який ніби як я вимагав його звільнення, він працював на той час звичайним фахівцем від Держгеокадастру. Тобто вимагати його звільнення для мене, в зв'язку з тим, що він взагалі ні на що не впливав і не вирішував, звичайний фахівець відділу. Це все рівно, що вимагати звільнення там охоронця, прибиральниці. Тобто, не мало сенсу. Але прокуратура це написала так: от з погрозою вимоги його звільнення, а також погрожував оприлюднити дані, які би керівництво Держгеокадастру хотіло би зберегти в таємниці. Це публічне відомство. В нього нема таких даних, які б вони хотіли чи мало зберегти в таємниці. Я завжди виступав, як боровся з корупцією в земельній галузі. Тому скорше всього мається на увазі, що те, що я оприлюднював факти їх корупційної діяльності публічно неодноразово, це і мало. Вони б ці відомості хотіли би зберегти в таємниці, тому мені це закинуло як злочин. Дмитре, чи правильно я розумію, що ця людина фахівець, вона фігурувала далі в твоїй справі, і по суті це пішак? Звичайна шестірка, від якого в мене насправді на нього ніякої особистої там претензій чи злоби нема. Що взяти, знаєте, коли в свій час там за радянських часів були репресії і розстрільні команди, звісно, ті люди, які розстрілювали там сотні, тисячі наших співвітчизників, там мій дід, наприклад, також під час репресії був розстріляний. Це, звісно, ганебно, це так погано, але звертати увагу потрібно не на ці розстрільні команди, а на ті суди, трійки судів, які приймали там за 5 хвилин, вирішували долю той чи іншої людини, фактично без якихось там розбирательств. Це на того ж Сталіна, на Берію, на всю цю шайку, когорту, яка отже, це по суті виконавець, а хто ж замовник? Нічого, замовник цієї справи конкретно це Мартинюк, тодішній очільник Держгеокадастру, і його перший заступник це Людмила Шемелинець, яка до сих пір працює першим заступником. Справа в тім, що ми стояли наметовим містечком під Держгеокадастром, я відстоював права та інтереси членів нашої земельної проспілки. Вони продали посаду директора Київського науково-дослідного інституту землепорядкування. Продали людині, тобто звільнили багаторічного директора, який там фактично створював це державне підприємство, яке було прибутковим, і дійсно вони фактично робили величезний обсяг робот по упорядкуванню землі,
в Київській області, тобто, ну, мали репутацію і от мали ціни для тих людей, бабульок, які приходили робити технічну документацію, для них от тих 30%, які дешевше робив цей інститут, вони мають значення суттєве. І відповідно вони продали ту посаду, колектив обурився, тому що ту людину, яку було призначено на ту посаду, вона взагалі не мала жодного відношення до земельної галузі, вона була начальник, бувший начальник Харківського БТІ. Вона не мала ні освіти, ні авторитету. Ну, це зараз скрізь по Україні таке робиться. Так, вони продали ту посаду, колектив обурився. І те, що ми вимагали, стоячи наметовим містечком під Держгеокадастром, це скасування результатів кадрового конкурсу і призначення прозорого кадрового конкурсу за участям громадськості на цю посаду. Це те, що ми вимагали. Чому комітет що був проти цього? Безумовно, вони протидіяли всіма силами, які ми тільки могли. Тому що це була не перша історія. За півроку до того мені вдалося протидіяти. Вони те ж саме зробили, продали посаду одного з державних підприємств Вінниці. Геосистеми називається. Це підприємство, яке виготовляє камери, відеокамери, які прикріплюються на самоліт, на літак, який летить і робить топографічну зйомку території, і на підставі цієї топографічної зйомки робляться карти. Всі ті, що ми користуємося, карти для оборонки і так далі, так далі. Вони знову-таки продали ту посаду директора, людині, якого останнє місце роботи – це торгівля апельсинами, яблуками на лотку. Так, трудові написано, цитую. От, і мені вдалося відстояти то підприємство, там також обурився колектив, вони мене запросили, вступили до мене в профспілку, і ми не дали цьому відбутися. Тобто директор той, який був, він до цих пір, слава Богу, працює в колективі, колектив збережений, підприємство збережене, все гаразд. Після того мене запросили до себе Вінницький науково-дослідний інститут через півроку. Вони зіштовхнулися з такою ж самою проблемою. Мене запросили, я почав боротьбу, і якби я переміг би в другий раз поспіль, ну, то це би безумовно, що дуже сильно вдарило би по репутації і Мартинюка, і того, і теперішнього керівництва Держгеокадастру. Відповідно, вони не могли собі дозволити, тому вони вступили в зговір з СБУ. Я не знаю, чи це були гроші, чи це була земля. У них можливості дуже багато, вони продають, фактично володіють. Держгеокадастр розпоряджається землями одноосібно на зараз по існуючій законодавчій базі. І результатом чого стало те, що там десь 2-3 місяці мене писали всі мої телефонні розмови, записували на відео мене, ну, слідкували. І врешті вони сфабрикували, сфальсифікували справу. Вони дали гроші, ну, на профспілку, на розвиток профспілки. Люба громадська організація, вона існує за рахунок грошей, там, чи то внески, чи то гранти, чи то пожертви фізичних осіб. Вони дали гроші на профспілку, я їх взяв, а вони перекрутили це, ніби як я вимагав гроші, і під цим надуманим, ну, зробили провокацію, штучним, так, штучним привідом вони мене посадили до СІЗО, до в'язниці, де я провів. Я вийшов під заставу 15 січня, тобто я там провів 3 місяці. Ну, як показник того, що ця справа, я заважав і ця справа була замовною, після того, як мене посадили до в'язниці, мені не надали навіть права себе захистити. Ну, ви знаєте, кожен громадянин України, згідно з Конституцією, має право на захист своїй, в суді, ну, своїх інтересів в суді. Так, так. А мене, я подав апеляцію на те, що мене помістили до в'язниці, ну, апеляцію, апеляційний суд, на те рішення слідчого судді. І 7 разів, ну, мене повинні були розглянути в суді в апеляційному цю справу, 7 разів мене піднімали з камери, щоб вести на апеляційний суд, де я мав доказати, що це незаконно, це сфальшовано і так далі. І 7 разів мене не вивезли на суд. Фактично позбавили мене права захищати себе в суді. Це знову-таки говорить про те, що ця справа з самого початку курувалася і була сфальшована і срежисована керівництвом Держгеокадастру. Це Мартинюк і Шемелинець. Ну, може, у них, вони ставили перед собою завдання не стільки засудити тебе, скільки залякати? Ну, залякати в них були спроби до цього, до того, як мене посадили. Але в них інша була мета.
Після того, як мене посадили, в червні місяці Мартинюка, це кум Гройсмана, це людина, яка працювала начальником Вінницького ГАСКу, інженерно-градостроїтельна інспекція, в той час, коли Гройсман був мером Вінниці. Гройсман став прем'єр-міністром, Мартинюк був призначений головою Держгеокадастру, а тоді, коли ці всі події відбувалися, він очікував призначення на посаду першого заступника Міністерства АПК, тобто йшов на підвищення. Я в цьому йому заважав. Мене посадили, в червні місяці Мартинюка призначили першим заступником МінАПК. Відразу мені призначили заставу 1,5 мільйона гривень. Це тоді, коли в той час, що зараз 1,5 мільйона, це вже так виглядає, там, ну, несерйозна сума. Тоді, що ви собі, якщо пам'ятаєте, в 2016 році, приблизно в той же самий час, Єфремову, відомому сепаратисту з Лудюжці, призначено було застави 2 мільйони. Мені 1,5 розпілковому діячу. Відповідно, ну, все зробили, щоб я не зміг такі гроші знайти. Відповідно, в червні місяці Мартинюка призначають першим заступником, і прокуратура відразу, ну, на протязі тижня, міняє мені з четвертої частини, особливо тяжке злочин, на другу частину, а там від 3 до 7. От. І, відповідно, зовсім інший максимально дозволений розмір застави. Ну, там вже міняють мені заставу на 110 тисяч гривень, завдячуючи, дуже дякую людям, які також збирали, допомагали нашій сім'ї зібрати ті кошти. Ми зібрали ті кошти, ну, не відразу, там щось тиждень пішов на те. Ми зібрали ці кошти, заплатили ту заставу, і я вийшов, і зараз вже 1,5 роки йде судовий процес з приводу цього. Немає свідків, немає доказів, нічого немає. Вони тягнуть максимально цю справу, тому що я впевнений, що буде оправдальний вирок, але на той час вони свою задачу виконали. Тобто вони прибрали мене, Мартинюка призначили першим заступником МінАПК, зараз він взагалі виконує обов'язки міністра АПК, і все в них хорошо, тобто гроші корупційні стікаються до Мартинюка, через Мартинюка до Гройсмана і так далі. Тобто, ну, на жаль, але, ви знаєте, сама по собі кримінальна справа – це не те, що придумав цей режим. Це та ситуація, яку у свій час використовували всі ганебні режими. Радянський Союз, згадайте, Василя Стуса, його не засудили за якоюсь політичною статтею в Україні, там, чи в Радянському Союзі немає такого явища, як політично мотивовані статті, чи там переслідування за політичну діяльність. Тобто беруть якусь ганебну статтю, бажано максимально компрометуючу людину, там якісь там вбивство, галтівництво, і там вимагання, немає значення. І по цій статті, бо такої статті, як незгода і боротьба з режимом, такої статті немає. Тому, на жаль, політичне переслідування в Україні – це сьогодення. Тут важливо сказати глядачам, що ну, в СІЗО потрапляє сотні, може тисячі людей, але статус політв'язнів отримують одиниці. От скільки зараз орієнтовно політв'язнів і яким чином тобі надали статус політв'язнів? Ну, ви знаєте, моя ситуація дещо унікальна. Ну, хоча я так не люблю говорити в тому сенсі, що кожен рахує, вважає, що він там унікальний чимось, але моя ситуація унікальна тим, ну, в Україні є одна, ну, така сама впливова, сама авторитетна, серйозна організація, яка займає, опікується проблематикою політв'язнів, це КВП, Комітет визволення політв'язнів. Це люди, які, ця організація була заснована багатьма громадськими організаціями, серед яких там ОУН, серед яких Білий Молот, громадський організацій, Чорний комітет, ну і багато-багато інших громадських організацій, які якраз займаються опікуванням. Так от, я вам просто приведу звичайно такий приклад. В Україні за часів Януковича політв'язнів було 23. Зараз, в цьому році, от, ну, конкретно на цю хвилину, політв'язні в Україні, це політв'язні, мається на увазі, це ті люди, яких цей Комітет визволення політв'язнів визнав офіційно політв'язними. Тобто тих людей, які постраждали чи були посаджені в в'язницю за свою політичну україно-захисну чи там проукраїнську
позицію, діяльність. Їх зараз 27. При Януковичі 23, при Порошенку 27. Це зараз. Ну, ситуація трошки покращена станом з минулим роком. Минулого року їх було 40. Тобто, ви зрозуміли, що фактично, проводячи ці паралелі між режимом Януковича і режимом Порошенко, ми можемо навіть по цьому такому яскравому показнику. Є зараз у в'язниці кіборг, тобто та людина, яка герой, яка захищала Донецький аеропорт. Є зараз дві людини, які воювали і отримали по 8 років в'язниці. Є дві людини, які отримали довічне. Є, на жаль, от, і теж вважаються політв'язним. Є багато хлопців, які реально зараз, знаю, 27 чоловік знаходяться в в'язницях на зараз, на даний момент. І близько 100 чоловік знаходяться в статусі політпереслідуємих. Ну, от я, наприклад, вже зараз знаходжусь на стадії в статусі політпереслідуємого за версією КВП. Тобто, коли ти в в'язниці, ти політв'язаний. Коли ти виходиш з в'язниці, під заставу чи не під заставу, а по тобі йдуть судові справи не закриті, відповідно, ти являєшся статусом політпереслідуваного. Тут важливо сказати, в тебе, мабуть, є певні обмеження, да? Там виїжджати чи ні? Ні, у мене є застава, у мене обмежень немає. Угу. Я можу виїжджати навіть за кордон. Угу. Але коли в свій час мені обирали запобіжний захід, то одним із мотиваційних, ну ви розумієте, коли ми билися і воювали проти режиму Януковича, нас всіх, нас в ЗМІ називали агентами Госдепу. Тобто ми за гроші Госдепу тут колотимо, дестабілізуємо ситуацію. Як тільки відбувся Майдан, Революція Гідності, ми подивилися, що ті люди, які прийшли до влади на крові людей, ведуть країну не туди, куди ми всі мріємо, тобто, щоб вона була сильна, заможна і дійсно потужна Україна, щаслива, то нас відразу перефарбували, тепер ми агенти Кремля. Угу. Ну і відповідно один з мотиваційних моментів на суді, коли мене тримати в в'язниці, було б приймалося рішення слідчим суддею, то було таке мотивування, що я можу втекти до Росії. Я вже вийшов з в'язниці вже як півтори роки, і я не те, що там кудись тікати. Взагалі, я зацікавлений, щоб цьому процесу було як надано як можна більше розголосу. Я не, ну, я щось не тікаю, ну, в Росії, хоча маю на це всі можливості. Тому і ще це надумана така ситуація. Ну, безумовно, було розгорнуто дуже серйозна інформаційна проти мене кампанія, всіх ЗМІ заплатили. І весь інтернет пістріє до цих пір статтями, що я там чуть ли не особисто Путіна гроші отримую з рук на свою там антиукраїнську діяльність і так далі. Ну, ви розумієте, зараз дуже важко, якщо в тебе є 10 тисяч доларів чи 50 тисяч доларів, умовно кажуть, ти можеш зробити потвору з будь-кого. Ти просто підеш до заангажовані ЗМІ, де можна заплатити за розміщення будь-якої інформації, розміщиш яку хоч статтю про твого там конкурента, чи твого там ворога, чи твого там цього. От нечисті, це ті самі ганебні елементи інформаційної війни, яку веде Росія проти нас і проти всього світу. Це зробили і проти мене. Дмитре, на твою думку, чому таке ганебне явище, як політув'язнення стало можливим, ну не тільки щодо тебе, а взагалі після другого Майдану? Ви знаєте, немає такого явища, як політв'язень в країнах, де все добре. Ну, от чомусь я не чув про політв'язні Швейцарії. Або Німеччини. Або Німеччини. Є політв'язні, умовно кажучи, там, да, наприклад, країнах, де не все гаразд, там якісь курди, наприклад, так, там, ну, Росія, ми всі знаємо про Сенцова, про Сущенко і так далі. Тобто є там, де з демократією є проблеми, там є політв'язні. Це дуже просто. Тому що людина, яка бореться за, відстоює свою точку зору, Казахстан той же самий сьогоденний, людина, яка бореться за свої погляди, не екстремістським способом, бореться звичайним словом, він переконує людей, він веде якусь законну діяльність, от людина, вона заважає режиму красти, заважає вчиняти корупцію. Вони крадуть, в них все хорошо, є такий вираз, гроші люблять тишу.
Вони крадуть, в них все добре. І коли появляються такі громадські активісти, які не згодні з цим, з'являються політв'язні, тому що треба таку людину або компрометувати, або запроторити в'язницю, або домовитися, і так далі, так далі, так далі. От і все. Тому яскравий приклад того, що країна йде не туди, куди ми всі мріяли після Майдану, це наявність політв'язнів в Україні. Якщо я думаю, що КВП як організація з задоволенням саморозпуститься, якщо в Україні не стане кого захищати від режиму будь-кого, там Порошенко, Гройсман, немає значення. Тому сам по собі є такі явища, знову-таки, як політв'язні, а до речі, ця історія і ця ганебне таке явище, про наявність такого явища, в Європі вже в тому числі вже починають говорити, на жаль, характеризує одна, ще одна така ознака і характерна риса, вже, на жаль, з такого словосполучення режиму Порошенко. Як ти вважаєш, от по своїй судовій справі, яка от перспектива найближчий рік? Чи поки я при владі думаю, ці люди я нічого думаю, не що буде? Ця історія, вона, ну розумієте, по-перше, так званий потерпілий по моїй справі, він працює в Держгеокадастрі. Вони спеціально ввели ще два свідки. Перший свідок – це перший заступник Держгеокадастру Шемелинець, яка головна смотряща за земельну мафію в Україні. І другий – там начальник юрдепартаменту, там пані Солодка. Так от, вони спеціально ввели цих людей як в якості свідка, що фактично я не мав права проводити будь-які протестні акції під Держгеокадастром і протестувати проти їх корупційних дій. Тобто вони себе таким чином унебезпечили від моїх оцих акцій проти них і фактично заборонили мені там проводити акції. Я не проводжу акції, але я свою позицію не міняю. Я завжди, де мені випадає така можливість, розповідаю, що вони корупціонери, злодії, їх треба всіх посадити в в'язницю і розслідувати їхню діяльність. Так от, ця справа, якої немає доказів, немає свідків, і немає фактично перспективи, вона буде тривати до тих пір, доки Гройсман при владі. Тому що головний очільник цих корупційних схем – це Гройсман, потім його підлеглий Мартинюк, зараз міністр АПК, ну перший заступник, виконуючий обов'язки, і пані Шемелинець, яка сидить в Держгеокадастрі. Як тільки ці покидьки підуть з влади, я впевнений, що ця справа, відразу вони загублять інтерес до неї, тому що, ну, об'єктивно, там нема, знову таки, ні доказів, ні цього, і, відповідно, це закінчиться. Ну, якщо їм вдасться вирішити це в наших судах, всі ми розуміємо, що вони мають можливості там і впевнений вплив, хоча я хочу вірити в наше українське правосуддя, що воно дійсно об'єктивно розгляне цю справу, то я готовий йти до кінця, тобто вплоть до СПЧ, і відповідно я впевнений, що навіть якщо так станеться, то в СПЧ я відстою своє добре чесне ім'я, і в всякому випадку я не припиню робити те, що робив до тої в'язниці, і після, та боротися проти корупції в Україні. Дякую, Дмитре. Бажаємо перемоги, бо це перемога не тільки твоя, а й українського народу. Свободу політв'язням України. Так. І Росії, до речі, також. Це була програма «Точка зору». На все добре. Дякую.